Вітаю вас! Пройшла тут інформація, що МВФ вимагає від нас підняти податки, девальвувати гривню і так далі. Давайте зроблю невеличке економічне відео для усіх, знов-таки з рекламною метою. Після цього ви однозначно захочете стати членом клубу економічної мудрості. Тому що от для клубу я розповім більше. А для вас чисто популярне відео. Ну, по-перше, дивіться, МВФ завжди таке вимагає. Я розумію, що ви ніколи не читали меморандум МВФ, на відміну від мене. Я їх майже на пам'ять знаю. Я їх дійсно дуже багато читаю. Вони великі. Вони не один папірчик, вони дуже великі, там дуже багато графіків, таблиць. Я знаю, що вам це не подобається, а мені навпаки подобається. Тому фактично оці рекомендації постійні. Чому вони це роблять? Ну дивіться, є економічна теорія, згідно якої, якщо девальвувати національну валюту, це буде стимулювати внутрішнє виробництво і гальмувати імпорт. Ні, не дивитись. Вони дійсно дурні. Розумієте, вони дуже часто говорять приблизно так. В США все працює. Говорю, хвилинку, Україна – США. Ні. Ні, вони дійсно дурні. Там дійсно такі непогані хлопці. Про бейсбол нормально, про економіку тяжко говорити. І тому вони дійсно такі дурні рекомендації. Ви забули. Вони такі рекомендації давали в 2012 році, 2013. Було. Потім саме цікаво, коли була девальвація 2014, вони рекомендації давали, не треба. Говорять, дурні, це не зупиниш уже, все. На сьогоднішній момент у нас девальвації немає і не планується, і не буде. Чому? Тому що, ну, дивіться, рекомендації, які даю я, які прислухаються Міністерство фінансів України, да, не дивитися. Ну, там, ви можете матюкацьки загодно міністра фінансів, я можу жартувати відносно того, що мені посади запропонували. Але в дійсності там дійсно хороша команда. І дійсно з ними можна нормально говорити про нормальну економіку. І є таке розуміння, що на сьогоднішній момент девальвація нічого доброго не дасть. І ця вся економічна теорія про те, що якщо девальвувати національну валюту, буде стимулювати експорт. З іншої сторони, да, дійсно, ви бачите, у нас така є поняття в'ялотікуще по-русски, от по-українськи, ну, коротше, девальвація. Да, вона така є. Так, да, звичайно, що невелика девальвація відбувається і буде відбуватись. Тому, ну, в наступному році буде 42 з копійками. Зараз 41. Бувало, да, оце буде. От така буде. А те, що МВФ, ну, погавкли все. Відносно зниження облікової ставки. Да, у нас облікова ставка дуже висока. Зараз поясню. Згідно економічної теорії, згідно економічної теорії, облікова ставка повинна бути плюс-мінус рівня інфляції. На сьогоднішній момент інфляція в Україні 4,7%. Ну не треба мені ваші оці гнили розмови, що у нас велика інфляція. В Росії велика, а в нас маленька. Ну як маленька, ну це теж 5%. Тому, з точки зору економічної теорії, да, облікова ставка в Україні повинна бути, ну, 6, максимально 7%. Ну, якщо ми беремо за базу 5. Ну, да, 6-7. Це повинна бути така, з точки зору економічної теорії. У нас значно більше. Ну, фактично, виходить, ну, понизили. Була ж там взагалі 18, зараз 14. Да, вище. Але вона в нас не працює. Ну, порядок обставин, вона в нас просто не працює. Давно не працює, не тільки зараз. Вона фактично не працює за часів кризи 2008 року, пам'ятаєте? От після цього вона припинила. Ну, там просто вийшло так, що облікова ставка є, але, ну, коротше, це багато розповідати, чому вона не працює, але вона просто не працює. Тому на сьогоднішній момент от облікову ставку можна зробити 1%. Нічого не дасть. 100. Нічого не дасть. Абсолютно. Це погано. Це погано, що облікова ставка не працює. Тому що вона повинна працювати, вона повинна впливати. Вона повинна, ну, щоб ви зрозуміли, от як правильно працює облікова ставка. Вона понижується і знижується вартість кредитів. Отак вона працює. А в нас? Вона взагалі була. У нас облікову ставку понижують, вартість кредитів росте. Або навпаки, облікову ставку у нас підвищують, вартість кредитів падає. Абсурд. А, буває. Тому у нас, на жаль, не працює. Тому я говорю, поміняти. А. Податки. Ну, про податки ви, я ще відео і так далі. От, Данил Гетьманцев ми тут
скажімо, разом боремось. Дивіться, податки треба піднімати однозначно. В умовах війни повинні в Україні бути великі податки. Це не жарт. Це і не теорія, це реальність. Якщо взяти будь-яку війну, яку хочете, Сполучені Штати Америки, Друга світова війна, там на її території бойових дій не було. Податки дуже зросли. Тому що війна, вона вимагає дуже велику кількість грошей завжди. Це однозначно, хочеш чи не хочеш. Тому податки треба піднімати. Але ви чули, що наші депутати проголосували проти. Да. Тому що, розумієте, як вам сказати, є економічна логіка, а є популізм. І є дурні депутати. Ну, на жаль, є дурні депутати. Да. Чому я завжди жартую відносно депутатів? Мені жартую. Ну, з ними, тому що, розумієте, як ситуація. От буває, спілкуєшся, нормальна людина, а якщо він щось робить, ну... Дійсно, нам треба підняти податки. Непопулярно, але необхідно. Тому що без власного фінансування нам цю війну вести, не дуже з руки. Нам треба, щоб було дійсно багато грошей, тоді можна довго-довго воювати. Звертаю вашу увагу, що завжди під час війни податки піднімають. Завжди, коли йде війна, податки великі. Завжди, коли йде війна, всі незадоволені, але платять податки. Така ситуація. Тому нічого тут дивного нема. Да, треба підняти, просто ви ж бачите, популіст це зашкалює. Ні, популіст він буде, якщо буде з ним така ситуація. Так що такий от нюанс, такий от момент. Але звертаю вашу увагу. От у нас з МВФ ми довго співпрацюють. Я їх знаю, вони там знають. Значить, дивіться, яка ситуація. За всю історію співпраці з МВФ у нас було дуже багато випадків. Не один, багато. Коли вони нам рекомендації дають, говорять, от, виконайте, ми вам дамо гроші. Виконали ці рекомендації, гроші не дають. Не один раз. Або дають менше, ніж обіцяли. Це дуже багато раз. Дуже. Просто я можу нам перечислити оце, і те, ну, легше. А були випадки навпаки. Значить, обіцяли таку суму і говорять, от рекомендація, не виконали. Ні, таке бувало випадки, дуже. У нас взагалі, щоб, як правило, виконують, але буває, менш половини виконують і так далі. Не виконали. Там приїхали, ці там дискусії і так далі. Приймають рішення. Заднім числом поміняли рекомендацію. Убрали. Так що я говорю, що їхні рекомендації, як сказати, як зайцю стоп-сигнал. Якщо треба, дадуть, не треба, переграй. Ну, по великому рахунку, нам їх гроші даром не треба. Ну, що ви зрозуміли, вони нам обіцяють дати кредит 1,1 мільярда гривень. Ой, доларів. Ну, це мізер. Нам на сьогоднішній момент євроспільнота дає, буде давати, ну, дивіться, 60 мільярдів. США майже 40 мільярдів, потім ці всі інші країни там майже 12 мільярдів. Їх мільярд. Тим паче, розумієте, така ситуація, кредит МВФ не можна використовувати ні на армію, ні на пенсії, ні на що. І валютні інтервенції не можна. Вони для красоти. От кредит МВФ для того, щоб збільшити, ну чуш. Тому дійсно в історії України були випадки, коли говорили, а потім кредит або не давали, або давали. Просто говорю, що дивіться, останній кредит нам дали, скільки вже, більше місяця пройшло, ніхто не пам'ятає. Мертві, ну просто нудно, не цікаво, ну не дали, ну не, а щоб не дали, а дали. Тому на сьогоднішній момент така ситуація. Хоча я розумію, з точки зору там потрандіть, да, можна. Народ потрандіть любить. Ну, ви знаєте, що я дійсно до працівників МВФ, так сказати, трохи стьобом відношусь. Ні, я говорю, там не пані, але там нормальні люди не працюють. Вона, структура дуже бюрократична, і там не можна мати власну думку. Там треба, отак як, чому там дійсно люди, як попадають, які висловлюють власних, то викидують. А от таких дурників, як Рашхаван, там, вони підходять, ці підходять, це точно. Все, дякую за увагу та побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості – ну, це вже якщо ви хочете зайнятись бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.